проведення даної слідчої дії, однак його не було допущено. На той момент я ще не мав навіть ступінь бакалавра з правознавства, і я не знав повністю свої права, свої обов'язки під час проведення такої слідчої дії. До мене увірвали спецпризначенці з щитом, озброєні, вкрали в мене потім ще гроші під час обшуку, але менше з тим. Ну, я перебував в доволі такому стресовому стані, і я казав, що мені потрібен адвокат для того, щоб щось підписувати. Мені кажуть, ну, підписуйте протокол. Я кажу, ну, я не можу без адвоката щось підписувати, бо я не знаю, як правильно має проводитися ця процесуальна дія. На що мені тоді сказали, що ну, раз немає, раз ви не хочете підписувати, то тоді можу. Все, до побачення. Тобто, вам запропонували підписати? Якщо мені не зраджує пам'ять, то мені пропонували, здається, підписати. В такому випадку, чому ви на пропозицію підписати протокол не зазначили, що я позбавлений права на захист? Ну, хоча все. Ну, то я не знав. Питання не було. Так, можна. Я не знав, як діяти в тій ситуації на той момент, я маю повторити. Це було, здається, вранці, до мене увірвалися спецпризначенці зі зброєю. Затискали мене там до стіни, поламали меблі в квартирі, не допускали мого захисника. Щодо вашої тези відносно того, і крім того, процес обшуку фіксувався на відеокамеру GoPro одним із присутніх співробітників поліції. Я думав, що це буде зафіксовано потім, що я про це сказав, однак чомусь сторона обвинувачення не надала відеозапис. Ну, вона казала, що це не обов'язково. І, будь ласка, відносно вашої тези, що під час проведення обшуку вкрали гроші. Так. Ви з цим зверталися до правоохоронних органів? Так, звертався. Результати є? Ні, немає жодних результатів. Я до вас зверталися, які звернення? Я написав заяву про вчинення злочину, тоді ще ДБР не існувало, були внесені, однак результатів немає на сьогоднішній день. Ці відомості не перевірялися. Щодо змісту протоколу відносно того, в якій саме частині квартири було вилучено певні речі, оскільки зі змісту протоколу вбачається, що приміщенні квартири в кухонному приміщенні, далі йде перелік з 11 позицій відносно того, що було вилучено в кухонному приміщенні, і щодо приміщення кімнати. Наскільки можу зрозуміти з протоколу, це одна кімната? Ні, там є ванна кімната, є спальня одна, спальня інша, гардеробна, коридор. Відносно того, що зазначено, в якому саме, з якої саме частини квартири було вилучено, ну щодо в кухонному приміщенні. Ви не заперечили того, що саме ці речі були вилучені в кухонному приміщенні? Ну, мені необхідно зараз оглянути ще раз по обшуку, тому що відповісти однозначно на це питання. Ну, я зараз не можу попитати.